починаем мы по-новому. Зависит от вкуса и цвета, да, но проживающих в этом доме. Если каждый будет говорить, что мне все равно, то есть он не любит свой дом. А если будет говорить, что если честно, я люблю читать, поэтому для меня это как бы не проблема прочитать книги. Дополнительно нам письменная. Щетка на Алиэкспресс от 8 рублей. Алиэкспресс. Нас уже выбрали миллионы. Попробуйте и вы. Покупайте в приложении. С 26 июня до 2 июля. Предложение ограничено. Не является публичной офертой. Подробнее на Алиэкспресс.ру и по телефону плюс 375 25 546 23 69. С 10 до 19 часов. Звонок платный. Алиэкспресс и Айсхолдинг ПД ЛТД Сингапур. Мы разные. Кто-то любит веселиться. Кто-то тешит себя воспоминаниями. А кто-то хочет быть модным. Мы разные, и это здорово. Но нас объединяет мобильное приложение «Радио Плеер Беларусь» и сайт radioplayer.by. FM всегда с тобой. Включай любимое радио. В Гомеле, Добруше и Речице на 101 и 3 FM. Телефон рекламной службы 343-343. Кровонослободский, Плещеницкий, Кропоткевицкий, Слуцкий районы и Слуцк. На досвідку 30 червня, після короткой артилерийской подрыхтовки. Дякую великий за ширость у размове спеваку Тараэлу Майсурадзе. Беларусь наша шматнациональная краина, утульная для життя. Под ее небом усе люди живут у згоди. Это добрая потеря. Татьяна Сейчас это все.
жить, нужно явно написано, що спадусь. Ви розумієте, яка вітальність, що треба так вивчати, задумуватись. І я ще сама себе переб'ю з книгою Ісаїї, 56-та глава. І от бачите, що тут пишеться, буквально перший вірш. Бачимо, але зараз почуємо. Так, почуємо. Креативное событие лета. Форум «Российская креативная неделя» с 3 по 7 июля. Москва. Кластер Ломоносов. Представители бизнеса, власти и крупнейших медиахолдингов. Регистрируйся на 6+. 17-й международный конкурс имени Чайковского. С 19 июня по 1 июля 2023 года в Москве и Санкт-Петербурге. Молодые музыканты со всего мира. Фортепиано, скрипка, виолончель, сольное пение, деревянные духовые инструменты и медные духовые инструменты. В составе жюри яркие деятели российской и зарубежной культуры. Организатор «Росконцерт». Конкурс проходит при поддержке правительства Российской Федерации и Министерства культуры Российской Федерации. Регистрации СМИ Федеральной службы по надзору телесвязи и информационных технологий и массовых. Организма – это главная причина нашего здоровья или нездоровья.
всегда, всегда так можно. То есть так причаститься можно будет? Да, не факт, что к началу. Ну, может быть, не совсем к началу. До того маємо ще молодь українська диаспора. Організував отець Грегош з Польщі, де ще ця українська молодь з Польщі також звертається до нас, вона дзвонить нам, питає, ну, кожен день майже отримує повідомлення від молодь з Польщі, чи є можливість приєднатися до груп. Теж працюємо в цьому плані. До того, що молодь з екзерхату з Італії, дуже велика група молоді, яка зареєстрована. Молодь також лукає. Регіоні під час нічного обстрілу постраждав Нікопольський район Дніпропетровщини, і з офіційного пабліка начальника голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації ми дізналися, що вночі Російська Федерація спрямувала на Нікопольщину вагон розбору артилерії. За послом Португалії тут в Києві. Посольство Португалії нам також надає можливість. Це теж велика робота, яку теж ми проводили разом з ними через інститут Камаш, тобто інститут, такий літератський інститут португальський в Україні, він по всьому світі. То маємо можливість такого, що вони нам будуть допомагати робити переклади всіх синхронно. Благословенного Дня бажаю тільки миру, того, що нам приніс Ісус Христос, хай Бог благословить. А я можу сказати, що для мене це слова Ісуса, як Він сказав, шукайте перше Царства Божого. І правда. Хлобіння, Рогачові і Світлогорське на 103 FM. Телефон рекламної служби 343-343. Голоса Білорусі. Вах, три ще в червні, три в липні, чи дві в липні, вже не пам'ятаю, маю зараз. І маємо там запрошувати. Шайтан шлях, унікальна влада. Хронічна пустость, розвитання рахати і технічно Кожній принцесі потрібна оборонка. Некоторі з них здольні самі за себе постояти і більш за тое визволити близьких з біди. На принца Алекса накладений прокльон, який перформує.
цікавым даведаецеся на мультфільме «Павялоў.кв». Працоўна на гэтым тыдні. Сапраўды, гэта пятніца, цудоўны дзень, няхай ён такім і застанецца ў вас і, канешне ж, заставайцеся на хвалях першага надзвычайнага. Время все быстрее, календарь листает, жизнь роман читает.